Аномальна спека накрила всю країну. Цього літа зафіксовано найвищу температуру за останні 44 роки. На термометрі сягнуло 60 градусів. Кияни рятуються від спеки, хто як може. І такої спеки я ще не пам'ятаю за останні, напевно, років 15. Так, на Київщині в цей час дуже холодно, а це як екстра якийсь додатковий день для того, щоб насолодитися цією погодою. Так, намагатися бути не на сонці, а в холодочку десь. Завжди з собою вода, це однозначно. Ну і не швентитися в таку тільки вечором або зранку. Та майже кожного року така жара. Це якось вже звикло. З часом, ну, на початку літу важкувато, а потім звикаєш нормально. Але коли біля води добре. Я вважаю, треба їсти багато морозива і купатися в Дніпрі, воно таке гарне. І пливати коло за родишку. Плавайте кожний день, вранці, ввечері і вдень. У запорізьких телеграм-пабліках жителі поділилися фото, де авто нагрілося на сонці до 67 градусів. Та найважче зараз у спеку нашим захисникам. На території столиці від учора через спеку запровадили так званий тепловий режим. До Києва не пускають вантажні фури, щоб не псувати асфальт. Жаритиме в Україні ще найменше тиждень, а далі температура спаде до комфортної. Валерія Глущенко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».